Дорожньо-транспортна пригода, за словами поліцейських, трапилася 29 червня приблизно о 14-й годині. Унаслідок аварії водія вантажівки задавило кабіною. Чоловік від отриманих травм помер на місці події. Лише о 16-й годині рятувальникам вдалося дістати з-під автівки тіло водія. Сам бетоновоз з кювету діставали два підйомні крани та екскаватор. Лежала вантажівка поруч із газовою трубою. Об'їзну дорогу на цей час було перекрито. А ця аварія сталася за 200 метрів від попередньої. На мосту не розминулися ВАЗ та мікроавтобус Volkswagen. У цій ДТП ніхто не травмувався.